Наклали арешт на право користування на момент розслідування на всіх. І для мене, як господаря, і для опонентів зі сторони рейдерів. За словами Руслана Дрозда, після того, як поліція почала арештовувати підприємство, звідти вийшли люди, які його захопили. Зазначу, сьогодні зранку, каже Руслан Дрозд, працівники державної охоронної фірми його повідомили, що люди в масках, які 14 грудня вперше захопили територію підприємства АМН «Транс» і вчора ввечері покинули її, сьогодні о 8:30 знову повернулися. Ми побували біля підприємства о 10-й годині. Що торчати до першої пітки? Ми знаходимося біля підприємства АМН «Транс». Зайти на його територію неможливо, ворота закриті на колодку. Відзвонили до мене охоронці з Державної служби охорони, сказали, що на них був проведений, вже здійснений, тобто вже люди були на території. Що знову зайшло 40 чоловік, 30 чи 40 чоловік, ну, кучка була велика, зайшли на територію. Позрізали замки, заїхали автомобілями своїми. Були в них спроби попасти в приміщення. В приміщення вони не попали десь до першої години, але все-таки пред'являли якісь документи легативні, що вони знову ж таки в реєстрі якимось чином опинилися. От, поки поліція розбиралася з цими всіма моментами, слідчі поки подавали клопотання про накладення арешту, вони зайшли в середину. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.